Будь-яка справа має бути доведена до кінця. Це те, чого вимагають люди. Бо коли когось затримують, потім беруть мішок грошей, щоб закрити справу чи відкрити справу, і дурять народ, оце найбільше не подобається. Що стосується конкретно цієї справи, є Конституція, яка передбачає, що людина є винною, коли є вирок суду, який набув законної чинності. Усе інше фантазія. Ви довіряєте українським судам? Ні, я не довіряю. Як і мільйони українців, я не довіряю українським судам. Саме тому наша команда не голосувала за запропоновані президентом Порошенком зміни до Конституції в частині судочинства. Тому що ми вважаємо, що це лише всі ці зміни переслідують одну мету – узурпація влади і впливу на судову систему. Починаючи від Конституційного суду і закінчуючи судами загальної юрисдикції. Ми вважаємо, що єдина реальна судова реформа – це звільнення всіх до одного суддів, так само, як і прокурорів, тому що це звільнення одної цепі корупційної, їхнє звільнення і набрання нових людей. На жаль, сьогодні ми бачимо консервацію цієї корупції, перепідпорядкування. Якщо раніше суддів призначав парламент, сьогодні їх призначає президент через формально, начебто, незалежну Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію суддів. А насправді всі знають про вплив і Громадська рада доброчесності, яка дала свої заперечення до кандидатур до складу Верховного суду, це підтверджує. Що стосується сьогоднішнього голосування, наша фракція не голосувала за відставку міністра внутрішніх справ Авакова з однієї причини. Я вважаю, що все, що відбувається навколо Авакова, це не боротьба з корупцією. Це профанація раз і намагання боротьби за владу два. Президент Порошенко хоче узурпувати вплив на силові структури. Президент Порошенко у 2019 році планує вигравати за рахунок «вигравати» в кавичках, тому що, чесно, він не виграє з цією політикою, яку вони проводять. І тому вони збираються фальсифікувати вибори, зловживати, махлювати і все інше. І для цього їм треба силові структури. Сьогодні в підпорядкуванні Порошенка СБУ, прокуратура, спецслужби і так далі. Єдине МВС незалежне. Аваков йому заважає. Тому вся ця історія з Аваковим – це спроба прибрати його з посади для того, щоб Порошенко на цю посаду призначив свою людину. Якщо хтось із вас вірить, що це боротьба з корупцією і так далі, не будьте наївними. Ви ж самі сказали, 2-4 роки лежали всі ці матеріали, нікому вони не треба були, а тут раптом знадобились. Чим ближче до виборів, тим більше буде загострюватися ця боротьба. Це павуки в банці, які гризуться між собою за владу. Подивіться сьогодні результати голосування за виборчий закон. Новий виборчий закон. 124 голоси. Давайте ми віддельно об этом поговорим. А то есть ви не голосували, тому що хочете підтримати систему сдерживания і противовесов? Я не голосував з однієї, і наша команда не голосувала з однієї причини. Я не хочу, щоб хтось монополізував владу і вплив на силові структури. Була вже монополія Януковича, закінчилась Майданом. Тому я категорично проти, що президент Порошенко всупереч вимогам Конституції мав монопольний вплив на силові структури, щоб потім за допомогою цих силових структур фальсифікувати результати президентських виборів. Тому що я збираюся йти на вибори, я знаю, що я переможу на цих виборах, і я не хочу, щоб українців украли право обирати собі президента. Замість того, щоб фальсифікувати всі ці справи і боротися за посаду міністра внутрішніх справ, президент Порошенко мав би виконати норми Конституції і внести подання на нових членів Центральної виборчої комісії. К этому ми ще вернемося. А не те, дозвольте, я закінчу. Я не знаю, до чого ви збираєтесь вертатися, але я хотів би... Избирательной комиссии, к закону о выборах мы обязательно еще поговорим, просто чтобы мы не распыляли просто темы, чтобы четко по темам. Да, я просто единственное уточнение вот по сегодняшнему голосованию, по Авакову, которое было в Верховной Раде, 31 голос, я напомню, что отставку не поддержали, чтобы не лезть в личный конфликт. Так, сегодняшнее голосование в Верховной Раде по поводу увольнения главы МВД Арсена Авакова прокомментировала народный депутат Надежда Савченко. Депутаты вырешили не заходить на ринг Порошенка и Авакова и вырешить двум борцам помиритися силою самотужки. Я, наприклад, просто витягла карточку, тому що нам що, голосувати більше нема за що? Якщо ми будемо голосувати за звільнення Авакова, то починаючи з Гройсмана. Звільнити весь уряд, відправити весь уряд в відставку. Так, виключно вибивати міністерство, вибити його з-під Авакова і залишити кому? ТВО від Гройсмана? Тобто залишити ще одне міністерство, таке як агропромполітики, таке як Міністерство охорони здоров'я, таке як ще купче міністерств під ТВО? І що далі? Потім не буде з кого спитати? Авакова, принаймні, можна буде притягнути як діючого міністра. Супрун не можна буде притягнути ніяк.
Но, документ об отставке вот сейчас Олег Ляшко прокомментирует обязательно. Просто напомню, что это документ зарегистрировали в парламенте по факту истории двухлетней давности о закупке МВД рюкзаков для нужд АТО с участием сына главы МВД. 31 октября детективы НАБУ задержали трех человек: Александра Авакова, бывшего замминистра Сергея Чеботаря и представителя фирмы-победителя тендера. Они фигурируют в так называемом деле рюкзаков, как подозреваемые в растрате более 16 миллионов гривен из госбюджета при закупке снаряжения для Нацгвардии. Всем трем избрана мера пресечения, их отпустили под личное обязательство. В специализированной антикоррупционной прокуратуре это решение уже обжаловали. Итак, Олег Валерьевич, да, ваш комментарий хочется услышать. Бачите, для всіх очевидно, що це насправді боротьба за владу, а не боротьба з корупцією. Саме тому депутати, вони продажні багато хто, але вони не дурні. І брати, допомагати Порошенку узурпувати вплив на силові структури, для чого? Міняти шило на мило? Ні. Саме тому і наша фракція, і більшість за це не голосували, бо всі усвідомлюють, що це боротьба за владу, а в боротьбі за владу, як кажуть, усі засоби використовуються. І якщо там є корупція, хай кожен відповідає. Але дуже важливо, щоб ці органи, які відповідають за боротьбу з корупцією, щоб вони не виконували політичних замовлень. А Аваков сьогодні побідитель після цієї історії? Спитайте в Аваков. Позицію сіли сіло? Ну, ви ж опитний політик. Ну, по-перше, безумовно, це сигнал, у тому числі і системі Міністерства внутрішніх справ, і Національної гвардії, що Аваков користується політичною підтримкою. Бо у цій боротьбі Порошенка проти Авакова, Аваков, безумовно, вийшов переможцем. Але мене мало цікаве, хто у протистоянні Порошенко чи Аваков переміг. Мене цікаве, де перемога українців. От перемога українців – це ходити по вулицях і не боятися, що на них нападуть. А стабільність перемога, коаліції? Перемога українців – це щоб людей не грабували. Перемога українців – це щоб їх захищав закон. Перемога українців – це щоб випадкові люди не гинули від терактів, як у випадку із замахом на Мосійчука. А коли нам показують, і все суспільство обговорює гризню оцю за владу між президентом, між міністрами, між коаліцією, насправді просту рядову людину це мало цікаво. Людей цікаве одне – коли вони житимуть спокійно в рідній країні, коли вони матимуть можливість заробляти, годувати свою сім'ю, щоб у них не забирали їхнє майно, яке вони нажили, почитайте статистику. Ну от люди как раз і видять кримінальну хроніку, видять преступления, розстріли, взриви, увеличение просто уровня преступності і как раз задають вопрос, а справляється ли поліція, справляється ли міністр внутрішніх дел со своїми обов'язками? Я думаю, що це... Ваш ответ на этот вопрос. Я думаю, на моє переконання абсолютно не справляються. І тим не менее, ви не підтримуєте його відставку? Не спрощуйте. Там не питання у тому, що поміняв міністра і вже припиниться бандитизм. А куди діти мільйони стволів нелегальних? А куди діти бандитизм? А куди діти банди? А куди діти відкритий кордон і все інше? Не спрощуйте. Тут питання не в тому, міністр Аваков чи міністр Манаков чи міністр ще якийсь і так далі. Да? Тут питання у тому, що має бути закон і порядок. Хаос треба припинити в країні. А хаос іде від безвладдя, від слабкої влади, від безвідповідальності, хаос іде від нелегальної зброї, хаос іде від вседозволеності, коли всі бачать, що президент порушує закони, не відповідає, коли чиновник якийсь порушує закони, не відповідає, і кожен хоче, я теж буду порушувати і не відповідати. І закінчується загальним хаосом, який приведе до розвалу країни, яка вже розвалюється через цей хаос. А я не знаю, хто з вами зможе не согласитися по поводу безответственності. Да, це те, що метастазами пронизало вже абсолютно всю государственную систему, просто здесь как раз таки, если не будет этой самой адресной ответственности, то никуда мы с вами не пойдем дальше. Для того, чтобы была адресная ответственность, в листопаді 2014 року я зареєстрував разом із колегами закон про процедуру імпічменту президента України. На початку 2015 року я зареєстрував разом із колегами законопроект про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. У попередньому блоці ви говорили про те, що поки немає закону, то ці комісії не мають ніякого впливу. Саме для того, щоб кожен чиновник, починаючи від президента і досі
сільського голови був відповідальний, має бути контроль, законний порядок. І тільки це дасть нам шанс жити в нормальній країні. Якщо буде бардак, якщо буде анархія, якщо буде плювати на закон, на конституцію, починаючи від президента і всіма іншими, давайте тоді визнавати чесно, немає країни. А якщо не буде закону, то миру не буде в Україні, не буде стабільності, не буде розвитку. Ні один інвестор не прийде, не принесе своїх грошей. Коли інвестор бачить, що майно віджимають, рейдерством займаються, значить, власність забирають, влада бездіяльна, влада не захищає ні права інвестора, ні права українців. А не буде інвестора, не буде економічного розвитку, тому що не буде інвестицій, не буде робочих місць. Тобто для того, щоб був розвиток країни, треба відновити законний порядок. Нинішня влада на це не здатна. Ми пропонуємо починати відновлення цього закону і порядку від відповідальності чиновників. Тому закон про імпічмент президента, тимчасові слідчі комісії, зміни до Конституції в частині зменшення кількості депутатів, запровадження механізму відкликання депутатів, заборона більше ніж двічі обиратися до Верховної Ради і цілий ряд інших інструментів, які дадуть можливість, щоб чиновник ходив і боявся власної тіні. Це раз. Що стосується оцієї вуличної злочинності і так далі, абсолютно жорстка, радикальна, драконівська відповідальність за напади на людей. Якщо нападає, залазе в хату, забирає останнє те, що пенсіонери збирали на чорний день, на 15 років у тюрму. Якщо сідає п'яний за кермо і вбиває людей, на 15 років у тюрму і на все життя це позбавлення прав. Треба ще знайти, арештувати, безумовно, садити, доказати, а для цього треба давати кредит довіри. Тому що ніяка ні поліція, ніхто інший не справиться, якщо не буде підтримки людей, якщо не буде довіри суспільства, якщо не буде допомоги. Коли по кредитам не платять, це дуже погано, в тому числі по кредиту довіри. Нова поліція отримала, по-моєму, обширніший кредит довіри. Ну, люди чекали, як ніщо. І от тепер треба вимагати, щоб вони його використовували.